Гаррі Поттеру 20 років. На честь річниці виходу першої книги про нього «Філософського каменя» у Лондоні відкрили виставку. Серед експонатів не лише речі з романів Джоан Роулінг, а й історичні артефакти, які використовували стародавні ворожбити. Віталія Кушмарук розкаже більше. У цьому шестиметровому сувої під назвою «Ріплі» – рецепт чарівного філософського каменя. За легендою, він подарує своєму власникові вічне життя, а також неземне багатство. Та приготувати його зможе лише той, хто розгадає ці давні алхімічні символи. У цьому сувої багато цікавих алхімічних образів, які розповідають про створення філософського каменю. Люди століттями працювали над виготовленням цього еліксиру вічного життя, який до того ж дає змогу перетворювати будь-який метал на золото. Це іще близько сотні інших магічних експонатів. Працівники британської бібліотеки у Лондоні дістали до 20-річчя найпершої книги про юного чарівника Гаррі Поттера. На виставці «Історія магії» більшість речей із особистого архіву авторки серії чарівних романів Джоан Роулінг. Намальовані нею карту забороненого лісу, ескізи школи чаклунства Хогвартс та деякі із перших рукописів досі не бачив ніхто. Тут є і ранні ескізи деяких персонажів із Гаррі Поттера. Я думаю, цікаво дізнатися, якими сама авторка бачила своїх героїв. Також ми маємо план, за яким вона писала п'яту книгу із серії. А ще відвідувачі побачать ранні чернетки деяких книг, наприклад, 17 розділ «Філософського каменю». На виставці також матеріали, які студенти Хогвартсу використовували під час навчання. Казанки, зілля, книги з гербології та астрономії. Крім вигаданих артефактів, є справжні чарівні речі, які належали давнім ворожбитам із різних куточків світу. Ми маємо секцію, яка цілком присвячена ворожінню. Тут найстаріші артефакти бібліотеки. Наприклад, оракул із 1192 року до нашої ери. Його зробили спеціально для тогочасного китайського правителя, який умів передбачати майбутнє. Виставка стартує сьогодні і триватиме до кінця лютого. Віталія Кушмурук, новини телеканал «Інтер».